Добрий день, сьогодні 6 вересня, покажу вам, як грибочки ростуть 6 вересня. У дикому лісі. А це отак. Щоб розуміли. Так, дивимося ще. От я бачу ще тут. От. От він. От вони. Зараз. Тут десь бачу. Правіше. От вони, скільки їх тут багато. Але маленькі. І тут є. О, тут уже симпатичніший. Гарний. Два їх тут, три, чотири. А ми дивимося. Тут ще. Тут не бачу. А тут по-любому має бути. Так. От. Це ми знімали, але я ще бачу тут далі. Подивлюся. Мені щось збілілося. От. Є. Один. Ось така порода. Не дуже старий. Такий нормальний. Тут три старих. Тут гарний. Дивимося вище, що у нас намальовано вище. Намальовано вище такий грибочок. Щось там бігає в лісі. Такий грибочок. Такий тут торчить грибочок. Тут має бути. Ми зайшли, тут немає нікого взагалі. Подивлюся тут. А тут уже не бачу. Добре, починаю збирати ті, що побачу.